А зараз, як і обіцяли, з нами на прямому зв'язку співачка Ірина Федишин. Я вас вітаю. Вітаю. Слава Україні! Дякую, що долучилися до прямого ефіру. Так. Вітаю теж. Хочу поділитися такими музичними новинами з музичного фронту. Продовжуємо боротися. І буквально вчора вийшла прем'єра нової пісні, яка називається «Нас весна не там зустріла», яка з'явилася в моєму репертуарі. Хотіла би додати і розказати трошечки про цю пісню, тому що це пісня неймовірно красива. І ця пісня була написана ще в далекому 1985 році. Автори цієї пісні – це вірш написав Йосип Струцюк, родом сам з Луцька. А музику поклав Олександр Гаркав. Я коли почула цю композицію, насправді, це було десь перші дні війни, так? І вона дуже мене вразила. Я коли почала її слухати, в мене просто емоційний стан не дозволяв мені її співати. Сльози лилися мені рікою, і я цю пісню поставила на паузу. Але потім пройшов якийсь певний період часу, ми включилися в боротьбу, я почала їздити для військових, дуже здружилася з Євгеном Хмарою, тому що ми разом їздимо, співаємо для наших хлопців. І виникла така ідея зробити, власне, цю пісню разом. От він дуже красиво обіграв на фортепіано, а я, власне, заспівала музичну тему. Ця пісня, хотіла би також розказати історію створення, тому що коли я спілкувалася з автором, це пан Йосип з Луцька, він розповів мені, що він написав її, надихнувшись неймовірною історією кохання молодих хлопця і дівчини, які на той час захищали нашу Україну, воюючи в Українській повстанській армії. Мене чути? Так, чути, продовжуйте, будь ласка. Добре. Зараз хвилиночку. Ух, хтось мені. Я перепрошую. Все добре? Так. І, власне, він побачив фотографію, де на фотографії були наші захисники, а біля них завжди стояли дівчата. І, надихнувшись цією історією, він написав цю пісню. І пройшло вже стільки років, і ми продовжуємо далі боротьбу. На жаль, історія повторюється. На жаль, далі наші захисники боронять нашу країну. Тому ця пісня – це така присвята для наших захисників, які захищають сьогодні нашу Україну і роблять все можливе, щоб якнайшвидше звільнити її від рук окупантів. Ірино, власне, щодо захисників, зараз весь світ, увага всього світу прикута до Маріуполя. Я знаю, що у вас там є знайомі, друзі. Вам вдається з ними спілкуватися? Якщо вдається, то що вони вам кажуть? Вдається спілкуватися. Буквально сьогодні ми до пізної ночі переписувалися. Валерія, яка зараз мобілізована так в полку Азов, знаходиться там і присилає, і розповідає всі ці жахливі історії. Насправді, чесно, я не знаходжу собі місця. Дуже важко якось усвідомити, що відчуваєш якусь безпорадність. Тому я би хотіла вкотре звернутися до всіх, тому що там насправді ми і так знаємо, але і я це безпосередньо з нею спілкуючись, ситуація дуже важка, не вистачає медикаментів, лікарі працюють практично в середньовічних умовах, роблячи операції просто з ліхтариком, самим таким незначним мінімальним світлом. Попри те, що їх оперують постійно, немає, на жаль, знеболюючого, немає антибіотиків. Ситуація дуже важка, ситуація дуже критична. Я не знаю, як діяти. Я звертаюся до всіх, хто нас чує, до всіх міжнародних організацій. Будь ласка, допоможіть Україні, допоможіть створити зелені коридори, щоб вивезти людей, вивезти поранених. Тому що насправді ці люди борються, героїчно борються, і вони чекають нашого порятунку. Дуже боляче усвідомлювати, що вони відчувають, що ми про них забули. Але я хочу сказати, що ми пам'ятаємо про них кожного дня. Кожного дня ми з них молимося, друзі. Ми стараємося зробити все, що в наших силах. Ви знаєте, вчора була, до речі, акція, тут відбувалася у Львові на підтримку Херсонщини, тому що там теж, на жаль, Херсонщина і багато сіл навколишніх перебувають в окупації з перших днів. І теж люди бояться, що про них забули. Ми вчора зробили тут акцію, Ігор Кондратюк робив, митці доєдналися. Були також люди родом з Херсонщини, які зараз переїхали тимчасово сюди. Нагадати, що ми про них не забули. Ми про них пам'ятаємо, ми молимося за них. І віримо, що зовсім скоро Херсонщина буде теж звільнена від окупантів. І хочеться ще раз вкотре сказати, що Маріуполь, ви в нашому серці.
Нам дуже все це болить. Я не знаю, що нам робити. Чи нам виходити всім на площі людям? Як нам досягнути того, щоб цю блокаду прорвати, щоб світ нас почув, щоб світ допоміг Україні і створив ті зелені коридори, щоб вивести людей? Бо світ це бачить. Сьогодні все це в соціальних мережах. Ми теж про це розповідаємо кожного дня і сподіваємося, що обов'язково звільнять і військових звідти, і цивільних, і нададуть зелені коридори. Ірино, я знаю, що от ви зараз у Львові, і там нещодавно були обстріли ракетами. Як, власне, ви пережили це? Чи не було страшно? І взагалі, чи не виникало думки от поїхати з України в перші ж дні повномасштабної війни? Насправді страшно, тривожно, постійно бігаємо в укриття. Знаєте, Львів не так часто, на щастя, обстрілюють, як інші міста. От тому часом люди можуть і втомлюватися від тої тривоги, і трошки так десь, знаєте, несерйозно, так легковажно це сприймати. Насправді моя сім'я постійно спускається в укриття, і коли були обстріли, ми теж тоді знаходилися в укритті. От страшно, дуже страшно, дуже тривожно. Тому хочеться ще раз просто всім сказати, що сьогодні дійсно немає безпечного місця, на жаль, в Україні. Якщо лунає тривога, друзі, обов'язково не нехтуйте, йдіть в укриття. І стосовно поїхати з України, ви знаєте, я жива людина. У мене теж дуже багато емоцій. Звісно, в першу чергу я переживаю не так за себе, як за дітей. Це те, що мене хвилює, тому що я як мама теж за них переживаю. Звісно, коли це все почалося, у мене були різні думки, але я зрозуміла, що я, поки є така можливість, є сила, ми не можемо, я не можу залишити свою країну. Ми маємо докласти всіх зусиль боротися за свою країну. Тому я залишилася тут від перших днів війни. Організували, звичайно, там волонтер, благодійний фонд, волонтеримо, їздимо до хлопців і стараємося зробити все можливе, що в наших силах, щоб приблизити нашу перемогу. Боремося за нашу Україну. Ірино, ще одне питання, дуже коротко, тому що закінчується у нас час. Нещодавно неординарну думку от висловила ваша колега Слава Камінських. Вона вважає, що випускати нові пісні зараз недоречно. Мовляв, що це от такий бенкет на крові. І крім того, не потрібно виступати перед військовими, бо це начебто їх розслаблює. Як ви вважаєте, треба це робити чи не треба? Звісно, що в мене протилежна абсолютно думка. Я вважаю, що це потрібно робити. Це не бенкет на крові. По-перше, коли їду з концертами до військових, це не така програма, яка зазвичай. Я розумію, що Україна переживає складний час, і ця програма, вона по-іншому виглядає, ніж мирний час. Так? Це по-перше. А по-друге, коли я туди приїжджаю, повірте, це дуже важливо, дуже. Тобто, коли я зайшла, зовсім випадково, насправді, ми їздили там до діток, у нас було заплановано 4 зустрічі для дітей, які приїхали з гарячих точок, які, на жаль, перебувають без батьків через війну. І чисто мені сказали, що тут неподалік є ще госпіталь, якщо у вас є бажання, можете під'їхати і привітати хлопців. Я трошки розхвилювалася, бо я боялася, в якому стані хлопці, що я можу їм сказати. Але я зібрала себе думками, кажу, так, звісно, давайте підемо до хлопців. І насправді, ви знаєте, це була зустріч, яка подарувала мені розуміння того, що я щаслива, що я туди прийшла. Тому що хлопці розговорилися, хлопці посміхалися, хлопці робили фотографії, брали автографи. Для них це було так важливо. Я заспівала, знаєте, так, чесно кажучи, скромно одну пісню і пішла в палату, тому що там лежав хлопець, який зараз після операції відходив від наркозу і попросив, що я до нього зайшла, бо він не міг вийти на коридор. Я зайшла до нього, почала з ним спілкуватися. Він, до речі, з Маріуполя родом. Сказав мені, що ви робите дуже важливу справу. Подякував, що я до них прийшла. А в той час хлопці з коридору вже кликали: Іра, вертайся до нас, продовжуй нам співати ще пісні. Тому це дуже важливо їздити і підтримувати наших військових, підтримувати діток, підтримувати людей, які цього потребують, яким важко спілкуватися добрим словом, піснею, поглядом, обіймами. Ми маємо сьогодні триматися. І навпаки, хлопці дуже великі напрузі перебувають постійно. Все ж таки ми живі люди, і ми мусимо психологічно навіть якийсь незначний момент трошечки переключитися, перезарядитися і з новими силами надихнутися знову йти в бій.
Ірино, дякую вам, що ви підтримуєте і військових, і цивільних. І дякуємо, звичайно, що долучилися до марафону. Це була співачка Ірина Федишин.